Основний костяк ми, в принципі, зберегли команди. На сьогоднішній день поки що виконуючий обов'язки далі Богдан Миколайович Самардак. Він в курсі всіх цих футболістів, які пішли з команди. Так що він ніякої проблеми, трагедії з того не робить. Він давав на всіх футболістів, які виявили бажання і пішли, на всіх дав згоду. І в нього є футболісти вже на приметі. Так що я думаю, що у нас кадрових проблем не буде в команді. Про завдання Ниви на весняну частину чемпіонату вона поки на 13-му місці у першій лізі президент клубу ще не говорить. Який би розклад не був, значить, команда буде існувати, команда буде готуватися, команда буде далі приносити радість тернопільським вболівальникам. Питання про те, що команди там не буде, чи там у нас якісь фінансові проблеми, сьогодні взагалі не стоїть. Просто може бути дуже добре, може бути середнє, може бути так, як було. Все залежатиме від того, яким буде бюджет Ниви, каже президент клубу. З грішми на команду уже визначаються. Генерального інвестора в Ниви поки немає, проте охочі фінансово допомагати є. Ми ведемо перемовини. Є сьогодні дві структури, бажаючи підключитися до цього процесу. І буквально за сьогодні, за завтра ми вже вирішимо, яка буде дальніша судьба команди. Я, як завжди, я підтверджую свої слова, що якщо сьогодні прийде такий, ну, скажімо, такий міцний інвестор, який захоче команду вивести на більш більш високий рівень, і його бажання буде повністю інвестувати команду і забрати, то я без всяких перешкод готовий команду такому інвестору віддати.